Галина Оп'ятюк розповіла, як вона підготовує тролейбуси до виїзду на маршрут. Я заїжджаю тролейбуси, то всі замітають, собирають сидіння протерли, а потім поручні протерли, і наляли на трапочку і протерли поручні. Коли і виїхала машина. Олексій Трачук, начальник тролейбусного депо, каже, що самостійно готує дезінфікуючий засіб за інструкцією. Готують такий розчин один раз на 7 днів. Все фіксують у спеціальному зошиті. Засіб – це у нас дезектин. Робимо 1% раствор. У нас є норма, там 5 грам на 5 літрів води. Тролейбуси проходять мийно-прибиральний комплекс, де ми тролейбуси миємо, і там прибираємо, і там робимо дезінфекцію тролейбуса. На місяць виділяють 1,5-2 тисячі на закупівлю дезінфікуючих засобів, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Та додає, дезінфекцію тролейбусів проводять не тільки у спалах епідемії. Ми дезінфекцію тролейбусів проводимо не тільки в такий важкий, як на сьогоднішній день, де сильно прогресує коронавірус. Ми профілактику і дезінфекцію наших тролейбусів проводимо цілий рік. Як мінімум кожен день ми проводимо дезінфекцію, і що по черзі ми проводимо в день 2-3 генеральних прибирання, де повністю проводиться прибирання салона тролейбуса, що всередині тролейбуса, і кожен день ми проводимо миття тролейбусів зовні. Олег Балашов розповів, що дезінфікувати транспортний засіб мають спеціально підготовані працівники, аби уникнути отруєнь. На сьогоднішній день дозволяється використовувати будь-який дезінфікуючий засіб, який має дозвіл Міністерства охорони здоров'я. Застосування дезінфікуючих засобів потребує відповідного навчання персоналу, а також використання персоналом засобів індивідуального захисту. Коронавірус – це є вірусна інфекція. Тому використовуються відповідні дезінфікуючі засоби, які мають вплив не тільки на бактерії, але і на цисти, і на віруси. Тут необхідно дивитися інструкцію. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.